Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми познайомимось з Платоном Афінянином, видатним філософом, вченим античності. Роки життя Платона 427-347 до нашої ери. Платон був нащадком високого аристократичного роду. Мати мала предкам Солона, батько належав до Кадридів. В істинно грецькому дусі Платон з молодих років формував тіло і розум. Вчитель гімнастики в дитинстві дав хлопчику ім'я якого було Арістокл, прізвисько Платон за його широкі плечі. Платон дістав на ті часи блискучу освіту і виховання. Він кілька разів був олімпійським чемпіоном. Платон проявив себе у поезії, живопису, музиці. Наукові заняття він почав достатньо рано, слухаючи Кратіла та Геракліта, знав популярні у той час в Афінах роботи Анаксагора. У 20-літньому віці Платон познайомився з Сократом, з яким провів потім 8 років, аж до смерті останнього. Ці роки мали для Платона вирішальне значення, бо високо підняли його етичну та логічну культуру. Спілкуючись з Сократом, Платон зустрічався з філософами різних напрямів, в особі його учнів. Після смерті Сократа Платон покинув Афіни і провів 12 років у подорожах. Він був у Єгипті. Ходили розмови, що жреці посвятили його в усі таїнства. Він також був в Італії, на батьківщині елеатів і піфагорійців, відвідав Архіта в Таренті та старого Тімея, піфагорця в Лакре. Після подорожей Платон повернувся до Афін цілком зрілою людиною. В Афінах він заснував школу в саду Академа і присвятив себе письменницькій та викладацькій діяльності. Помер Платон у власний день народження, а це був день сходження Аполлона на землю. Легенда пов'язала його ім'я з іменем Бога Сонця. Говорили, що він син Аполлона, і роки його життя – це ніби то святе число 80, але в іншому численні. Відразу після смерті йому принесли жертви і надалі поклонялися йому як напівбогу. А його учні святкували день народження і смерті, оспівуючи в гімнах день, в який боги дали людям Платона. Цікаві онтологічні погляди Платона. Він був, можливо, першим європейським мислителем, який сконструював дві моделі світу. Світ чуттєво сприйнятливих речей та світ надчуттєвих ідей – ейдосів. Основою першого світу приймалася матерія як початок хаосу та небуття. Справжнє буття
належить лише світу ідей. Вони вічні та незмінні. Можливо, кожна матеріальна річ володіє своєю ідеєю, яка уявляє себе річ в своїй досконалості. Наприклад, для всіх стільців є ідея стільця. Для всіх людей є ідея людини. Для всіх круглих предметів є ідея круглості і таке інше. В ідеї речі втілені тільки істотні ознаки речі, без яких зникає сама річ. Наприклад, істотною властивістю стільця є його здатність бути опорою при сидінні. Кількість ножок, забарвлення, матеріал – все це неістотні ознаки, якщо тільки вони не впливають на властивість стільця служити опорою. Істотні ознаки об'єкту – це його загальні ознаки з безлічю інших об'єктів такого ж класу. Так ідеї проявляють себе в матеріальному світі, розпадаючись на безліч своїх матеріальних реалізацій, кожна з яких уособлює і спотворює природу ідеї, розбавляючи її неістотними ознаками. Кожна ідея єдина, синтез для безлічі матеріальних речей. Серед ідей ми знаходимо і піфагорійські числа, і гераклітівський логос. Так що вся система ідей знаходить складну ієрархію, організацію, на вершині якої знаходиться вища ідея, ідея блага. Але природа блага вже не так проста. Платонівське благо представляє собою все єдине, яке вбирає в себе як різноманіття ідей, так до у певній мірі різноманіття матеріального світу. Це діалектична єдність, вже не співпадаюча зі своєю самототожньою складовою. Єдність, що вбирає в себе своє заперечення, Платон цілком приймає і розвиває далі принципи античної діалектики. Між матеріальним світом і світом ідей існує третє начало – начало душі, що сполучує два світи. Душа – це і принцип втілення ідеї в матерію, і самостійний початок. Душа схожа на ідеї своєю безсмертністю. Вона не має кінця існування в часі. Але душа до деякої міри нагадує матеріальні речі тим, що вона має початок. У часі вона колись була створена. Душа проявляє себе не тільки в живих істотах, але й у всіх матеріальних речах, забезпечуючи ті або інші ступені та форми їх причетності до світу ідей. Оскільки матеріальна річ володіє розмірами, формою, підкоряється деяким законам, вона здібна до всього цього тільки на основі причетності до чисел, логосу та інших ідей. Отже, будь-яка річ так чи інакше повинна сполучатися зі світом ідей.
що можливо лише тільки за допомогою душі. Існує безліч душ, і всі вони є частинами вищої душі, душі світу, космосу. Космос у цілому становить живий організм зі своєю власною душею. Матеріальний світ колись був створений Деміургом, який використовував ідеї як прототипи матеріальних речей. Спочатку Деміург створив світову душу, яка згодом дозволила йому втілювати ідеї в матерію. Спочатку були створені елементи вогню, повітря, води і землі, а потім на основі цих елементів всі матеріальні речі. Тут ми бачимо ознаки філософії Фалеса, Геракліта та Емпедокла в антології Платона. Кожному елементу Платон зіставляє своє геометричне тіло, багатогранник, складене з первинних трикутних граней. У центрі космосу Деміург розташував Землю в оточенні ряду сфер, кожна з яких становить собою певний, все більш високий рівень реальності. Гносеологічні погляди та уявлення Платона. Платон стверджував, що наші відчуття ніякою мірою не дають нам вірного знання про світ. Для пояснення суті своєї гносеологічної позиції він склав картину, міф, у відповідності з якою ми, люди, в'язні, заключені в печері і приковані ланцюгами лицем до стіни. Позаду людей знаходиться вхід, а за входом рухаються люди, тварини, тіні від яких падають на стіну печери. Люди в печері таким чином бачать тільки рухомі тіні на стіні і приймають ці тіні за єдиний дійсний світ. Платон таким чином вчив, що наші відчуття жодною мірою не дають нам бачити світ таким, яким він є насправді. Істину про світ показують нам не відчуття, а розум. І для пояснення свого розуміння місця розуму у пізнанні істини Платон розвиває свій відомий вже нам міф про душу. Платон, як засновник об'єктивного ідеалізму в античні часи, вчив, що істина ідеальна і ніяк не пов'язана з матерією, що ця ідеальна істина спочатку існувала в потойбічному світі, перебувала в світі емпірії. У потойбічному світі разом з майбутньою душею людини перебували абсолютно всі істини у вигляді ідей. Серед цих ідей знаходилися істини різного і ієрархічного походження. Найменшою серед них була ідея душа. Але хоча і будучи самою маленькою, незначною ідеєю у світі емпірії, душа людини до свого втілення в людину мала нагоду спостерігати всі ідеї,
спілкуватися з ними. Коли ж душа огрубіла і випала в матеріальний світ, то на шляху до своєї людини вона, проходячи серед річку Стікс, річка забуття, напилася води і забула своє минуле. В умовах свого земного життя душа людини тільки за певних умов може щось там пригадати. Пригадати про те, що вона спостерігала, знала в потайбічному світі. Ось такий спомин анамнезис дає можливість людині пізнати справжні та безперечні істини. Коротко розглянемо методологічні уявлення Платона. Вони пов'язані з розробкою важливих методологічних проблем математичного пізнання. Йдеться про аксіоматичну побудову математики, дослідження відносин між математичними методами та діалектикою, аналіз основних форм математичного аналізу. Так, процес доказу необхідно зв'язує набір доведених положень в систему, в основі якої лежать деякі недоказові положення. Той факт, що начало математичних наук – суть припущення, може викликати сумнів в істинності всіх подальших побудов. Платон вважав, що такий сумнів необґрунтований. Згідно його поясненню, хоча самі математичні науки, користуючись припущеннями, залишають їх в нерухомості і не можуть дати для них підстави, припущення знаходить підставу за допомогою діалектики. Платон сформулював і ряд інших положень, що виявилися плідними для розвитку математики. Так, в діалозі «Банкет» висовується поняття межі. Ідея виступає тут як межа встановлення речі. Критика, якій піддавалися методологія і світоглядна система Платона з боку математики, при всій своїй важливості не зачіпала самі основи ідеалістичної концепції. Для заміни розробленої Платоном методології математики продуктивнішою силою потрібно було піддати критичному розгляду його вчення про ідеї, основні розділи його філософії і, як наслідок цього, його переконання у поглядах на математику. Чистим методом, що не має недоліків математики, є діалектика. Вона шукає істину шляхом зіставлення понять і думок, їх аналізу і синтезу. Для того, щоб уникнути догматизму, вона, діалектика, досліджує власні підстави, піддає їх редукції. Цей зв'язок дедукції з редукцією відрізняє її від звичного наукового розвитку. Діалектичний метод, перш за все, служить дослідженню ідеї, проте придатний і для пояснення явищ. Устами Сократа Платон говорить в Федоні про те, що єдино істинним поясненням явищ є діалектичне пояснення. Логічний взаємозв'язок явищ
пояснює їх краще, ніж знаходження їх причин або цілей. Логічна узгодженість думок про явища є єдиною гарантією того, що ми їх правильно розуміємо. Значної уваги Платон надавав гіпотетичному методу. Гіпотетичний метод є метод будь-якого знання, який не тільки емпірично підтверджували факти. Якщо, скажімо, знання не спирається на досвід, то воно може ґрунтуватися тільки на припущеннях, які для розуму є найсильнішим. У гіпотетичному методі Платон виділяв один з моментів наукового розвитку. Його формальні результати були дуже цінними. Діалектика звернула увагу на відношення між твердженнями і привела до формулювання принципів дедукції, тобто дала початок логіці. В той час, коли Сократ був тільки віртуозом в логічних операціях, Платон вже був їх теоретиком. Він знав основні закони логіки і підготував їх систематичний виклад, який був зроблений Арістотелем. Проблема людини. Платон вперше ясно усвідомлює інородність людини всьому навколишньому світу, всій природній реальності, і в цьому значенні уявлення про людину як ізольованої, відособленої частини реальності є першим і найважливішим принципом платонівської концепції людини. Другим принципом є переконання Платона в тому, що універсальною формою відношення відособленої від світу людини, людини-атома, до решти всього світу є раціональне пізнання цього світу. Саме на шляху раціонального пізнання душа, по Платону, знаходить втрачене, забуте, абсолютне знання і повертається до єдності з абсолютним началом. Втім, хоча Платон віддає явний пріоритет раціональній стороні відносин людини зі світом, деяке обмежене значення має і протилежна містична сторона. Це значення особливо велике у платонівській теорії космічного еросу і в розумінні відчуття прекрасного як туги душі по ідеалу. Нарешті, найважливішу роль платонівської концепції людини виконує третій принцип – уявлення про різкий дуалізм душі і тіла. Неважко показати, що він підлеглий першим двом принципам і витікає з них. Дійсно, постулювавши відособленість людини від навколишнього світу, Платон повинен казати підставу цієї відособленості. І тут він стикається з очевидною проблемою. В самому світі ми не знаходимо ознак радикальної межі, що відділяє людину від решти буття. Наше тіло природно включено в природу і по своєму буттю не дуже відрізняється від буття природних явищ. Припускаючи радикальну відмінність душі і тіла, Платон тим самим обґрунтовує відособленість людини, його справжньої істоти від всієї природної реальності. Душа виявляється особливою ідеєю,
різко відмінною від інших ідей тим, що вона реалізує не тільки принцип єдності світу, але і принцип відособленості людини як приватного феномена в цьому світі. Таким чином, ототоження душі з ідеєю приводить Платона до ряду нерозв'язаних суперечностей. Душа є одночасно і принцип єдності, і принцип відособлення. Вона виражається через систему рухів тіла і незалежна від них. Вона визначає інтимну єдність людини з абсолютом і одночасно відповідальна за своє відпадіння від абсолюту. Саме через ці суперечності Платон вимушений упроваджувати в свою філософську концепцію міф про гріхопадіння душі. В результаті виходить, що людина з одного боку вже причетна до єдиного першоджерела світу – абсолюту, оскільки душа є ідея. Але з іншого боку, людина повинна боротися за досягнення цієї єдності, за повернення душі у світ ідей. Проблеми суспільства і суспільного розвитку. У Платона поняття суспільства співпадає з поняттям держави. Вона держава зображається як єдине ціле, і в ній дотримується принцип морально-політичної єдності всіх громадян. Як багато станове і ієрархічне, кероване розумним станом на підставі знання, а не здогадки. Сприяючи розвитку держави, людина вважає такі чинники, як зростання чисельності населення, розширене відтворення і відповідне виховання громадян. Як заходи по їх здійсненню передбачається контроль над народжуваністю і цензура відносно всіх творів художньої творчості. Платон був, можливо, перший європейський мислитель, який запропонував соціальну структуру на основі античного полісу. Суспільство за своєю структурою складається із декількох станів відповідно принципу розподілу праці. Землероби, ремісники, воїни, філософи, лікарі, вчителі, юристи, діячі науки, культури та спорту, підприємці. Відносини між суспільними станами складаються на основі взаємної пошани і спільності інтересів, які виявляються в служінні ідеї справедливості. Кожен стан усвідомлює необхідність свого положення, і тому вони вільні. Вони рівні, тому що кожен займає відповідно до своїх розумових здібностей те місце в суспільстві, для якого він народжений. Критерій для оцінки цих здібностей знаходиться ззовні самого громадянина, у правителів, філософів. Права всіх громадян обмежені їх реальними можливостями, і в цьому значенні вони рівні. Особа, особистість у Платона розчиняється в державі. Вона створюється не ради індивіда або окремого стану, а ради цілого, зовні якого індивід існувати не може.
Платон виходить з переконання, що вільний член суспільства неодмінно бере участь в управлінні державою. Але творцями і правителями досконалої держави можуть бути тільки філософи. Лише невелике число громадян може відповідати найвищим і суворим критеріям їх відбору. Від інших громадян філософа відрізняє пристрасне прагнення до знання, правдивість, неприйняття брехні та любов до істини. Він володіє, тобто філософ, хорошою пам'яттю, здібний до навчання і жодним чином не може стати незлагідним і несправедливим. При належному вихованні природні завдатки філософа досягнуть чесноти, а при поганому вихованні обдаровані душі стають особливо поганими. Можуть скоювати крупні злочини і проявляти крайню зіпсованість. Як же визначити, чи придатний громадянин до управління державою? Для визначення придатності громадянина до управління державою або охорони найважливіше – це знання блага. Ідея блага – причина всього істинного і прекрасного. І саме нею повинен керуватися той, хто хоче свідомо діяти у приватному і суспільному житті. У досконалій державі філософи виховані краще, і ними слід скористатися для управління державою. В недосконалих державах філософи мають право не брати участі в державних справах, оскільки там філософи розвиваються самі собою і не зобов'язані державі своїм живленням і не повинні відшкодовувати понесені на них витрати. Досконалій державі не загрожує небезпека, що виховані і навчені для управління не побажають трудитися разом з громадянами. В свою чергу вони трудитимуться над цивільним пристроєм і посідатимуть урядові посади. За слухою Платона, з погляду концепції цивільного суспільства, є розробка питання про місце та роль громадян і їх станів в суспільстві і державі. Необхідною умовою виникнення і принципом досконалої держави Платон вважає справедливість, яка полягає в тому, що кожному громадянину держави і кожному стану відводиться особливе положення і заняття. Виникнення суспільства детермінують наші матеріальні потреби в їжі, житлі, одязі і так далі. Людина привертає до себе інших для задоволення тієї чи іншої потреби, випробовуючи потребу багато в чому. Багато людей збираються воєдино, щоб мешкати спільно і надавати один одному допомоги. Таке сумісне поселення і одержує назву держави. Поняття держави і суспільства розглядалися Платоном як поняття синоніми. Платон усвідомлює залежність суспільства і держави від моральності громадян. Це спонукає Платона піклуватися про те, щоб перші міфи і поезія, почуті
дітьми були дбайливо спрямовані для чеснот. Юнакам слід високо ставити істину. Але брехня згубна і здатна перевернути державу. Їм слід бути розсудливими і покорятися владикам, самим бути владиками задоволень, які доставляють нам їжа, пиття і любовні утіхи. І їм слід і бачити, і чути приклади стійкості, що демонструються уславленими людьми. Аксіологічні уявлення Платона. Платон вище за всі цінності вважав ідею. Матерія прагне досягти свого досконалення в максимальному залученні до світу ідей. Сила такого роду устремління – ерос, сила любові. Коли матерії вдається виразити природу ідей, то матерія предстає не тільки як істина, але і як красива і добра. Ступені причетності буття світу ідей виявляються одночасно ступенями краси. Нижчий вид краси – краса матеріальної речі, наприклад, досконалого людського тіла. Вищий ступінь краси – краса душі. Найвищий ступінь краси – краса чистих ідей. Праксеологічні уявлення Платона. Прекрасне і вірне правило для доброї людини надзвичайно чудово, добре і корисно в ім'я щасливого життя скоювати жертвоприношення богам, спілкуватися з ними шляхом молитов, приношень, всякого рода служіння. Потім Платон доповнює жертвоприношення піснями, танцями, щоб уміти повернути до себе милість богів. Ніхто не повинен співати або танцювати невідповідно зі священними загальнонародними піснями і всіма прийнятими біля молодят танцями. Платон вважав, що дітям і молодятам не слід нічого давати до вогню вогонь. Після досягнення 30 років громадяни можуть вже куштувати вино. А ті, що досягли 40 років, можуть бенкетувати на сусідіях. Адже Діоніс, писав Платон, дарував людям вино як ліки від похмурої пристрасті. Для старих вино є добрим засобом розслаблення і способом, щоб примусити старих брати участь у співах. Стосовно праксіологічних поглядів Платона, треба зазначити, що він прагнув перебудувати світ шляхом реформ, досконалення законів. Платон бачив, що афінське суспільство, як і інші міста Елади, хворе. Причиною хвороби є жадність, розпуста, сластолюбство, гонитва за матеріальними цінностями, сріблолюбство. Спроби матеріалізувати свої гуманістичні погляди на політичний устрій тогочасних держав
потерпіли невдачу, оскільки жоден тиран не бажав добровільно позбутися тих благ, якими він користувався. Платон тричі подорожував до Сіракуз, де прагнув втілити в життя свій проєкт ідеальної держави, і тричі зазнав поразки. Але до кінця життя його не залишала впевненість в тому, що суспільство можна оздоровити шляхом встановлення досконалих законів, які б обмежували владу тиранів і сприяли б ідеї блага, як рушійної сили суспільного розвитку. Підводячи підсумки всьому сказаному, мушу зауважити, що, по-перше, Платон, як і майже всі давньогрецькі мислителі, органічно поєднував моністичні погляди і уявлення з дуалістичними душа і тіло та плюралістичними ейдос як родове поняття і безліч речей цього роду. По-друге, Платон створив дві моделі світу – матеріальну та ідеальну. Пріоритет надавав він ідеальному світу. Тут простежується вплив індуїзму та даосизму. По-третє, будучи розробником діалектики, Платон не завжди розумів живу душу діалектики, яка вимагала гармонійного поєднання матеріального та ідеального як протилежностей у їх гармонійному сполученні. Ці протиріччя намагався розв'язати його великий учень Аристотель. Дякую за увагу. Нехай щастить.